Одному з найбільших в Україні транспортно-експедиторському підприємству виповнилося 60 років. Ільжівська Зовніштранс, нині СВТ – це сучасна компанія, яка є багатофункціональним мультимодальним комплексом, логістичним центром. Почесний громадянин міста Одеси та Одеської області, лідер Української морської партії Сергій Ківалов привітав колектив компанії з ювілеєм. Сьогодні конкуренція в відношенні перевалки грузів дуже велика. А ще то підприємство, яке має хорошие, добрые традиции, связанные с перевалкой грузов, связанные с тем, что нужно было сохранить всю инфраструктуру, сохранить весь коллектив. И сегодня мы видим, что такие предприятия есть. Эти предприятия платят налоги, эти предприятия обеспечивают граждан рабочими местами. И я горжусь, что одно из них находится именно в Черноморске. Они смогли выжить в это тяжелое время, они смогли сохранить этот коллектив, который есть, и они развиваются уже на протяжении многих десятилетий. 60 лет мы сегодня празднуем. За вагомий внесок у розвиток економіки України і Одеського регіону, а також з нагоди 60-річчя від імені багатотисячного колективу Одеської юракадемії Сергій Ківалов нагородив колектив СВТ «Юкрейн» та її президента найвищою відзнакою та побажав подальшого розвитку на благо України. Я все время буду возвращаться и говорить о коллективе. И Сергей Васильевич об этом сказал. Это одна из немногих компаний после развала Советского Союза, которая сохранилась. Вы посмотрите и по Одессе, эти заводы, «Большевик», и их можно назвать там до сотни, которые просто... И эта судьба ожидала и нашу компанию. Я, когда Сергей Васильевич был депутатом, несколько раз к нему обращался. Он, зная, что мы компания с Одесской области, он меня принял, посмотрел и говорит, позвонил. Сказал, выслушайте проблему, вы, господа транспортники. Ну, это он мог это и не сделать. Он мог сказать, я это вообще не знаю, что это такое, что ты вообще ко мне пришел. А он выслушал меня, мне это запомнилось. Керівництво підприємства веде постійну роботу з підвищення кваліфікації працівників. Все це, а також багаторічний досвід, стабільне фінансове положення та оперативне реагування на зміни ринкових процесів дозволяє підприємству успішно конкурувати та ефективно продовжувати свою діяльність. Самое, наверное, главное наше достижение, что мы смогли за эти 60 лет сохранить компанию, сохранить бренд, сохранить качество услуг. Мы смогли сохранить и коллектив, и преемственность поколений, и многое другое. То есть остались все теми же, только чуть-чуть уже более опытные, более современные и более модернизированные. Підприємство не тільки збільшує свої можливості на ринках України та світу, але й дбає про свій колектив. Таким чином, робота направлена і на забезпечення працівників компанії належним житлом, трудовими умовами та відпочинком. Защита людей на случай, не дай Бог, скорой помощи, болезни, отпуск, санаторий, отдых, лечение – это очень-очень важно. Редкие компании, только государственные могут сегодня себе позволить, а мы себе это позволяем. О положении предприятия, о его возможностях говорит еще тот факт, что предприятие в состоянии что-то строить, созидать. Ну, строить, я скажу в прямом смысле этого слова, это жилье. Наше предприятие с первых дней по сегодняшний день строило, строит и будет строить. Практически мы обеспечиваем своих работников и всегда обеспечивали. И квартирная очередь у нас как появлялась, и так же самое очень быстро исчезала. Лидер Украинской морской партии Сергей Ківалов, зазначив, що підприємство є містоутворюючим та забезпечує весь Одеський регіон економічними і торговельними зв'язками. Одним із самих ярких представителів, організаторів приватизації цього підприємства, руководителем і председателем правління цього підприємства є Салман, який на протязі десятиліть знаходиться тут і є членом колективу. Я хочу, щоб такі підприємства, як СВТ, вони розвивалися. Я хочу, щоб весь колектив, який сьогодні зібрався тут і празднує своє 60-ліття, і в дальнейшем був уверен в завтрашнем дні. Я хочу подчеркнути, що Українська морська партія завжди підтримувала і буде підтримувати такі підприємства, як СВТ. Також відбулася презентація книги, присвяченої 60-річчю підприємства. Сьогодні СВТ – одне з найбільших в Україні транспортно-експедиторських підприємств. Це сучасна компанія, що володіє більш ніж 33 гектарами власної території, критими і відкритими складськими площами, двома контейнерними терміналами, залізничними під'їзними шляхами, обмінним парком
потоком контейнерів, має в своєму розпорядженні сучасну складську, перевантажувальну техніку і багато іншого. Хочу сказати серйозність організації. Огромна територія, склади мощніші, інфраструктура, все. Весь узбекський хлопок йшов через Ільичовський порт, через іменно Союзніштранс. Вона умерла в 90-ті роки, реально умерла, ви знаєте, по об'єктивним і суб'єктивним причинам. Но сегодня новый владелец, президент компании Салман Османович Янг, прилагает колоссальные усилия, чтобы возродить былую вот эту славу предприятия. Очень приятно отметить, что уже 21 год мы являемся партнерами с компанией. И я могу сказать, что очень приятно, и мы очень гордимся этим сотрудничеством. На самом деле, культура в компании и наше сотрудничество, оно на очень высоком уровне. Очень приятно работать. Вы знаете, мы когда зашли на это предприятие в 99 году, уходить уже не захотелось. И мы ни одного дня не пожалели, что мы здесь остались. Очень квалифицированные сотрудники, профессионалы своего дела. Всегда идут на контакт, слышат с первого раза, что хочется от них. Идут на встречу. То есть очень приятно работать. Територія СВТ примикає до Чорноморського морського торгового порту і до однієї з найбільших залізничних станцій на Одеському транспортному вузлі, що представляє найбільш вигідні можливості у використанні наземного і морського транспорту в переробці зовнішньоторговельних вантажів. На підприємстві на всіх ділянках роботи пліч-опліч працюють як досвідчені співробітники, які працювали по 20-30 років, так і молодь, яка прийшла зі студентської лави, тому що традиції компанії часто переходять від батьків до дітей.